З ініціативою створити заповідний об'єкт на землях Тячівського держлісгоспу до лісівників звернули жителі села Біловарці ще торік. На думку місцевих, ця територія дійсно унікальна зі своєю особливою флорою та фауною. А оскільки один з методів ще більш ефективної охорони цінних природних комплексів та об'єктів, включення їх до складу природно-заповідного фонду, лісівники таку ідею підтримали і вирішили спільно з науковцями працювати над втіленням її в життя. В кінці лютого цього року було залучено науковця, який міг би дати попередню оцінку, що чи можливий варіант створення заповідника. Виїжджали на місце, оглядали територію. На цій території є немало цінних видів рослин, а в місцевих лісах ростуть переважно дуби. Це все от туди, в ту сторону, то все заказник. Ото так і є, 10 гектарів. Спеціально заказник для того є, що запрещені рубки, любі рубки, є рубки, значить, сплошні, бобіркові і санітарні рубки. Це все запрещено. Тож після створення заказника їх рубка буде категорично заборонена. За словами Наталії Катериняк, директора Тячівського лісгоспу, створення заказника – питання не одного дня. До того ж, є кілька питань, які ще потрібно вирішити. Так, під час обстеження встановили, що на території майбутнього заказника є ділянки, які не знаходяться у користуванні держлісгоспу. Між цими масивами нашого лісфонду знаходяться землі сільськогосподарського призначення. Чи вони відносяться до меж села Біловарці, чи відносяться до земель запасу району, то ще треба буде питання вирішувати. В першу чергу, звичайно, що треба від жителів села, від депутатів, то, щоб вони винесли це питання на сесію. Відповідним листом ми звернулися і до громадських активістів, і до голови сільської ради, щоб винесли питання, щоб розглянули питання створення заказника місцевого значення. Практика створення заказників у лісівників вже є. На території Держлісгоспу знаходяться об'єкти природно-заповідного фонду загальнодержавного та місцевого значення. У нас на території Тячівського лісгоспу знаходиться заказник місцевого значення Мучерки-Дубрави, це Буштино. Звичайно, там проростає нарцис, дуже красиво розцвітає він на початку травня. Тож після розгляду на місцевій сесії питання створення заказника та отримання усіх погоджень площа природно-заповідного фонду збільшиться ще на 10 гектарів.